Електрозаправки на сонячних панелях та моніторинг шкідливих викидів у місті в Івано-Франківську стартував українсько-румунський проєкт, спрямований на пом'якшення змін клімату. Науковці кажуть, раніше Івано-Франківськ та Ботошані підписали угоду мерів енергоефективних міст та зобов'язалися до 2020 року скоротити викиди парникових газів на 20% і впроваджувати відновні джерела енергії. Відтак, у межах проєкту будуть досліджувати, як міста впоралися із цим завданням. План нашого міста передбачав, який ще був затверджений на початку 2014 року, і новий міст, і розширення тролейбусних ліній, і утеплення дуже багатьох будинків, встановлення індивідуальних теплових пунктів і багато чого іншого, стимулюючі речі в сенсі там тарифів, інших стимулів, обмеження руху транспорту в місті, особливо там з викопних видів палива. Тобто ми подивимося, як міста досягли. Також у межах проєкту у містах-партнерах встановлять зарядні станції для електромобілів, які будуть живитися енергією сонця. А для наукового містечка «Нова енергія» придбають нові експонати, присвячені відновним джерелам енергії. До того ж, досвід цього інтерактивного центру будуть переймати румунські партнери. Тож невдовзі у місті Ботошані може з'явитися аналог нової енергії. Коли ми чуємо про співфінансування від Європейського Союзу, до прикладу, чи якогось іншого донора, то і йдеться про обмін досвіду, то завжди цей досвід переймає Україна, як правило. А у цьому проєкті своїм досвідом будемо ділитися ми. Ми будемо показувати, яким чином можна навчити людей енергоощадному мисленню і яким чином розповісти про зміни клімату на власному досвіді, адже наукове містечко за 4 роки, можна сказати за 3, тому що вже рік пандемії, у нас трошки інша ситуація, відвідали понад 70 тисяч людей, серед яких більше половина – це є діти. Не лише моніторинг, а й поштовх для подальшого розвитку. Під час роботи над проєктом науковці розроблять прогноз із пропонованими заходами, як зменшити шкідливі викиди до 2030 року. Зараз існує велика кількість IT-рішень по енергомоніторингу і велика кількість IT-рішень в напрямку енергоменеджменту. Якраз аналіз того, що зараз відбувається в місті Івано-Франківську, а тепер уже і більше в Івано-Франківській ОТГ, дасть нам можливість бачити, як ми можемо розвивати оцей енергомоніторинг, енергоменеджмент в майбутньому. Розрахований проєкт на 1,5 роки. Його загальна вартість – 248 тисяч євро. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.